Мета Згоду громадської спілки «Спілка в ім'я по Волині» про нагородження голови Волинської обласної ради Палиці Ігоря Петровича. За особисту мужність героїв, виявлені при виконанні громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час захисту незалежності та територіальної цілісності України, підтримку миру на території Одеської області, надання волонтерської допомоги Збройним силам України та іншим військовим формуванням України. Наказую затвердити рішення правління громадської спілки «Спілка воїнів АТО Волині» щодо нагородження голови Волинської обласної ради Палиці Ігоря Петровича вищою нагородою громадської спілки «Спілка воїнів АТО Волині» орденом «Народний герой Волині» першого ступеню «Золотий тризуб» та присвоїти почесне звання «Народний герой Волині». Наказ довести до всіх членів громадської спілки «Спілка воїнів АТО Волині» та мешканців Волині. Я дуже дякую за довіру, за оцінку. Хочу сказати своє враження. Я сьогодні говорив з хлопцями, просив, можливо, щоб зробити це в відкупності аудиторії, якщо приймемо таке рішення. Тому що ми це всі щиро робимо, ми захищаємо, будемо захищати нашу країну. Де хто не знаходиться, хто в цій залі, хто на фронті, хто в госпіталі, хто в школі, хто в лікарні. Ми всі працюємо для України. Я особисто і всі в цьому залі пам'ятаю 14 рік, коли не було ні міліції, ні національної партії, ні Альфи, ні Орда, нікого, хто пішов захищати Батьківщину. Я пам'ятаю, хто захищав Батьківщину в Одесі і що потребував на вулицях, коли не було нікого, ні одного збройного офіційного формування Міністерства оборони. Я це все пам'ятаю. Я хлопці вам щиро вдячний за те, що ви робили. Я щиро вдячний волонтерам, які допомагали мені працювати в Одесі, щоб Одеса залишилася Україною. Вам дякую і пам'ятаю, що ви зробили.